буде ґрунтівка Acryltive Grunt, фарба Innen Basis і вельвет декор шовковою стоматою у кольорі 1560, що фарба, що вельвет. Ґрунтовку ми наносили макловицею, фарбу ми наносили валиком і по углам кістю. Відділили мілярним скотчем, щоб було акуратно. Після повного висихання фарби будемо приступати до нанесення самого декоративного матеріалу у 2 шари. Техніка нанесення буде хаос. Невеличкий такий камін. Ось уже пофарбовано. В 1 шар, колір 1560. Перед ним, звісно ж, погрунтували. Для нанесення самого вельвету будемо використовувати як і венеціанський шпатель, так і пластиковий. Пластиковий ось фірми Feydal, така кельма. Венеціанський фірми Come. Така зручна невелика кельма у нас для нанесення. Нанесли перший шар, приступаємо до нанесення другого. Так виглядає. Де нанесли другий шар. З верхню площину ми ще не наносили. Зараз будемо наносити. Рівномірним шаром наносимо поверхню. Сторону. А після будемо желізно зверху притирати. Розносимо рівномірно поверхню матеріалу. Закінчили. Ще буде оброблене семрамором, поставлені тут уголки. Ось такий у нас камін.